Замки та фортеці України. Львівський замок. У Львові було два замки – високий і низький. Високий замок здіймався над містом, вибудований на 300-метровій замковій горі. Низький замок являв собою фортецю, зведену навколо міста. Перші укріплення у Львові з'явилося ще за часів Галицько-Волинського князівства. За наказом князя Лева Даниловича навколо тогочасного Львова і на горі були вибудовані мури і башти. Система укріплень складалася з дерев'яних стін, земляних насипів та валів. На вимогу татар, які давали ярлики на княжіння, ці укріплення були в 1259 році розібрані, але через 11 років їх відновили. Дерев'яні укріплення Львова були не надто надійними. Їх кілька разів руйнували війська завойовників. У 1340 році їх знищив польський король Казимир III. Відновлений замок спалили литовці у 1353 році. Наприкінці 14 століття землі Галицько-Волинського князівства остаточно перейшли під владу іноземців. Львів опинився під польською владою. За наказом польського короля тут побудували кам'яний замок та фортецю. Замок став резиденцією короля. Комендантом замку став заступник королівського старости. У замку містилася в'язниця. У цій в'язниці якийсь час тримали німецьких лицарів, яких взяли в полон під час Грюндвальдської битви. Львівський замок був потужною оборонною спорудою. Він мав 7 оборонних башт, арсенал, палац. У 15 столітті замок озброїли артилерією та іншою вогнепальною зброєю. Близько 300 років замок залишався неприступною твердиною. Він витримував чимало облог, та жодного разу його не змогли взяти. Під час визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького Львів узяли в облогу козацькі війська. Руйнувати прекрасне місто гетьман не хотів, тому після великого викупу відійшов від стін Львова. А от високий замок на горі козаки захопили і знищили. Це сталося 14 жовтня 1648 року. Козацькі загіни під орудою полковника Максима Кривоноса провели блискучий штурм, і вперше за свою історію високий замок був захоплений. На початку 19 століття залишки високого замку розібрали. Низький замок, фортеця навколо міста, ще довго захищала місто від завойовників. Жоден ворожий солдат не ступив на територію фортеці. Якщо ж місто опинилося в облозі великого війська, від якого не можна було відбитися, і львів'яни відкупалися від ворогів, сплачуючи великий викуп. Уперше Львів був захоплений лише у 1704 році шведськими військами короля Карла XII.